Повели нас, Боже, з великої милості твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Молимо за спокій душ почилих рабів Божих, всіх убієнних в Києві, і за відпущення їм у всякі ріки вільники вільні. Ми молилися зараз за всіх, які загинули в Києві. І знаєте, це молитва прохання, щоб Господь простив їм всякий гріх і прийняв там, де велика радість, а найбільше врозумив тих всіх, які сьогодні є тут на землі. Всіх наших керівників, щоб Господь їм відкрив їхні серця і розум і дав все-таки розуміння того, що зараз діється. Ми думаємо, що ми закриємося від всього того. Ні. Ніякими грошима, ніякими військами, беркутами і міліцією ми не закриємося. Завтра все це прийде до тебе. І якщо сьогодні найвищий керівник думає, що він може огородитись від цього всього, ні. Тому і ми молилися, щоб цього більше не було, щоб Господь змилувався над нами, над Україною, щоб все-таки у нас після всієї цієї біди, яка сьогодні сталася, все пішло на мир, на порозуміння і на будування великого, щасливого, радісного, благословенного Богом суспільства.